Привіт! Заїхав я в готель Vasa Hotel 3 зірки. Тільки ось заїхав, ще сказали, номер дадуть через годину, я десь в 12:15 заїхав, сказали, через годину номер буде. Ну окей. А на обід запросили, сказали, на обід буде з 12:30, тобто через 15 хвилин. Зніму обід, зніму номер, зніму взагалі, що тут є. Тут бар, наче на окраїні, саме біля басейну. Ну, коротше, ще поки що нічого не знаю. Залишайтеся, будемо дивитися Vasa Hotel. До речі, готель знаходиться в самому серці Аланії. Ну, перевіримо на собі, як воно жити в недорогій міській трійці за системою All Inclusive. До речі, нам обіцяють безкоштовні шезлонги на пляжі Клеопатри, що для 3 зірок просто вау! Тож, заходимо всередину, перевіряємо, чи варто сюди взагалі їхати. Починаємо з лобі. Стійка реєстрації тут цілодобова. Персонал без проблем спілкується англійською, німецькою та російською мовами. Правила стандартні. Заїзд за 14, виїзд за 12. Сам готель, до речі, збудований у 2005 році, але в 2020 пройшов реновацію. Ну, все досить таки компактно, наче чисто. До речі, Wi-Fi, один мінус великий зразу, який побачив, це Wi-Fi платний. Безкоштовно взагалі немає. 2 євро на добу коштує Wi-Fi. Територія готелю це загалом 1200 квадратів. 2 житлові блоки, бар і басейн. І тут одразу нюанс, про який варто знати. Зараз басейн на реконструкції. Для когось це мінус, але, чесно кажучи, приїжджаючи в Аланію, сидіти біля такого маленького басейну, коли за 200 метрів найкраще море, ну таке собі задоволення. Так, зайшли на обід. Є фрукти, апельсини, груші, овочі, помідори, огірки, лимон, квашені овочі, салати та зелень. Так виглядає шведський стіл. Тут уже такі ще салати різні. Яйця якісь, тут гриби. І основна їжа у нас, основні страви. До речі, бачите, м'яса немає. Є якийсь фарш незрозумілий і рис. Тобто м'яса немає, є фарш. Кавовий апарат. Стоїть автомат і чай. А от так виглядає сам ресторан. Так, подивимося, який мені тут дали номер. Заїхав вже. Дивимося номер. Давай, поїхали. Коридор. Так виглядає. І номер у мене 107. Заходимо всередину. Так, ну, кімнати тут, скажімо так, середньої свіжості. Так, картка. Кімнати середньої, ванна кімната. Унітаз продезінфіковано. Так виглядає умивальник. Вода гаряча. Є. Норм. Полотенце, такі от шампуні, мило. Так, що тут у нас ще є? Ну, такий от душ, душ. Так. Рушники один є, інший, мабуть, в номері. Так, от така от душова у нас кабіна. Так, шафа. Так, в шафі сейф, який платний. І немає навіть, так, додаткових одіял немає. Є вішалки. Так, аж 3 кроваті. Ого, 3 кроваті. Так, у мене 3 кроваті, ясно. Телефон. Якась люстра, мабуть, колись була. Але підсвітки такі в кроваті. Так, телевізор. Таке от робоче місце, стіл. Є місце для багажу. Так, подивимося, чи є щось в холодильнику. Обіцяли воду. Так, є пляшка води, яку надають при заселенні в номер. Окей. Але, що звернув увагу, немає навіть урни в номері. Є лише біля туалету все так. Ну, є балкон, добре. Є балкон відносно нормального розміру. Ок. Головний мінус, до речі, Wi-Fi тут платний, що немає Wi-Fi. Тому краще або купувати місцеву сімку, або підключати рому, купувати є сім.
якщо вам потрібний стабільний інтернет для роботи чи соцмереж. Ось такий вид з балкону на бар і на басейн, де зараз цього реконструюють і робітники щось там роблять. І гори видно, до речі. Ну, так номер виглядає, що зайти з балкону. Дві кроваті зразу і одна окремо. А зараз ми з вами ознайомимося з концепцією, яку пропонує готель Vasa Hotel. Так, концепція «все включено». Що ж тут у нас включено, що не включено? Сніданок з 7:30 до 10:00, обід з 12:30 до 14:00, полудник з 16 до 17, вечеря з 18:30 до 20:30. Бар біля басейна працює з 10 до 22. Пропонує місцеві безалкогольні напої, місцеві алкогольні напої, вино та пиво, вода, кава, чай. Так, до речі, в цьому готелі подається дійсно тільки вино і пиво, нічого міцнішого немає. Всі види. Так, що в нас тут послуги, які оплачуються за додаткову плату. Всі види алкогольних напоїв, коктейлі, свіжевичавлені соки, турецька кава, міні-бар оснащений і іншими напоями, крім води. Якщо він оснащений, у мене лише вода. Тобто вода безкоштовна. Хімчистка, телефон, факс, інтернет, Wi-Fi, сервіс номер, няня, сейф на тиждень $15. Більярд, магазин. Це все платно. Так, безкоштовні послуги. Сніданок, обід, вечеря, кава, солодощі, місцеве вино, пиво та безалкогольні напої, басейн. Ну, басейн зараз на ремонті, ну і не сезон. Сейф номер для інформації про користування, а також для отримання коду до сейфу звертайтеся на ресепшн. Наш готель не несе відповідальності за втрачені речі. Час заселення в номер 14:00. Мене заселили після 13:00. Час виселення з номера 12:00. Для зміни часу виїзду, будь ласка, зверніться на ресепшн. Так. Будь ласка, для раннього виїзду на екскурсії замовляйте ланчбокс за день до виїзду до 19:30. За втрачу або поломку ключа від номера знімається плата €10. Будь ласка, не користуйтесь банними полотенцями на пляжі і біля басейна. Ви можете взяти рушник на прокат на ресепшені. Ага, тобто за додаткову плату. Будь ласка, не відвідуйте ресторан в пляжному одязі. Гості готелю мають носити браслет постійно. Ну, я браслет зараз взагалі не одягають. Сказали, тут всього 35 людей, ніяких браслетів немає. Інформація про виїзд. День виїзду з готелю, номера звільняються до 12:00. Зранку потрібно підійти на ресепшн і уточнити можливість продовжити перебування в номері. Ось така концепція. Все включено в готелі Vasa Hotel. Прийшов час вечері. Тут такі солодощі, солодке на вечерю, груші. Так, капуста, такий от лимон, в принципі, овочі. Є мариновані, є свіжі огірки, помідори. І салати. Так, на вечерю у нас, ну, в принципі, майже те ж саме, що і на обід було. Цибулька. Готові салати. Так, ось такі помідори з'явилися, макарони. Так, тут у нас що, капуста, картопля. Ага, це курка. Рис і картопля з куркою. Суп якийсь. Кава, чай. Так виглядає у нас вечеря в готелі Vasa Hotel. Ну, не дуже густо, але те. Ну, але щось не дуже тут. З вечерею, з обідами. Зайшов на бар, взяв собі трошки пивка, погода хороша, вихідний. Сидимо, відпочиваємо. Зараз пивка вип'ю, піду схожу, покажу вам, де знаходиться пляж. В цьому готелі є свій, скажімо так, орендований, я так розумію, пляж, зона на Клеопатрі. Там безкоштовно ми можемо користуватися шезлонгами і все. Все інше платне, але хоча б шезлонги є місце. Можна сходити. Так що так от. Пивко. Ефес. Пиво Ефес тут наливають. І вино.
барі із алкогольних напоїв, пиво, вино. З безалкогольних Кока-Кола, Фанта, Спрайт. Більше нічого немає. Ось так от. Вийшов з готелю, зараз потрібно повернути направо, ще раз направо, ми підемо до Міграса і потім, якщо потрібно Міграс, якщо не потрібно, то потім біля нього наліво і дійдемо до моря. Зараз покажу дорогу, як іти, скільки йти, засікаємо час, поїхали. Так, ось так виход з готеля. Тут, до речі, ось одна тераса біля бару і тут ще інша тераса від готелю є, можна і там сидіти. Кому як зручно, хто хоче біля дороги, хто хоче там ближче до басейну. Так, і повертаємо, якщо вийти з готелю, повертаємо направо, як я вже казав, йдемо прямо і зразу повертаємо знову направо. Можна, в принципі, прямо йти, але до Міграса направо. Воно по дорозі десь однаково виходить. От, до речі, те, що хотів сказати, що похвалити готель саме за розташування. Тому що ми знаходимося в самому центрі Аланії. І ви самі побачите, наскільки тут все близько. Ну, йдемо зараз до найближчого Міграс. Тут можна купити нормальні солодощі додому, або дрібниці, чи в номер, чи додому. А потім вже далі підемо до моря. Вон, як бачите, вже Міграс вже видно. Бачите, просто за поворот, за ріг заходите і зразу вже от Міграс. Працює, по-моєму, до 10 години вечора. Тобто все рядом є магазини, купа всього. Йдемо по дорозі. Нормальна, в принципі, дорога. Зараз поки ще не сезон, людей небагато. Якісь ресторани, вон морський сіфуд, морської їжі, ресторан морепродуктів. З цієї сторони також кебаб. Теж сіфуд. Ну, коротше, ресторани на будь-який смак. І якщо потрібно, то так заходите в Міграс, йдете прямо. Там туди до головної дороги, а в цю сторону вже до пляжу. Вон там вхід, де люди заходять, не оцей зразу склад, а вон там, де трошки далі. Там, от вхід бачите, там он Міграс. Так, йдемо далі вже в сторону пляжу. Так, що ще розповісти, що тут рядом є? Ну, як я вже казав, що сам готель знаходиться, ну, можна сказати, в ідеальній точці. По-перше, буквально за рогом є оцей ж Міграс супермаркет. Це рятівне коло для туристів, тут фіксовані ціни в лірах, можна вигідно купити турецькі солодощі, подарунки, нормальну каву, айран або свіжі фрукти, не переплачуючи туристичних всяких крамниць. По-друге, що ще є поруч? Ну, буквально 10-15 хвилин, ну, навіть менше. Да, неспішної прогулки, і ми будемо біля знаменитої печери Дамлаташ. По-моєму, вона зараз не працює. А так-то взагалі туди обов'язково варто зайти, зарядити свіжого повітря. Особливо, якщо маєте проблеми з диханням. Повітря дуже цілюще. Прямо біля печери знаходиться нижня станція канатної дороги Аланія Телеферіт. Сідаєте в кабінку і за кілька хвилин ви вже на горі біля фортеці Аланії. З фантастичним видом на все місто. Якось я вам ще туди піднімуся і зніму вам фортецю саму Аланію, і види, які звідти відкриваються, а в якомусь одному з випусків я зніму там все. До речі, якщо любите історію, то за 2 кроки від готелю розташований ще археологічний музей Аланії. Але, звісно, найкрутіше це море. Море, ось ми до нього йдемо. Готель хоч і на другій лінії, але до пляжу Клеопатри йти метрів 200, напевно. Менше 5 хвилин. Цей пляж, до речі, вважається одним з найкращих у світі Туреччині. Ось бачите, це парк, туди направо це вже там канатна дорога, а прямо парк і до пляжу. Берег, до речі, цього пляжу поділений на секції з номерами. Зазвичай оренда шезлонгу і парасольки тут коштує чимало грошей. Проте от наш цей Васа Хотел має домовленість. Ви приходите саме на пляж номер 2. Ось туди, бачите, канатна дорога, про яку я розповідав, піднімається. Там станція знаходиться тут зовсім рядом. Проходимо через пляж, доходимо до пляжу номер 2, Cleopatra Beach No. 2. Якщо попросять показати браслет, до речі, браслет уже оділи, жовтого кольору такий. І шезлонги з парасольками для вас абсолютно будуть безкоштовні. Ну, для 3-зіркового готелю, економ-готелю, така опція, я вважаю, що це справжній джекпот.
який перекриває багато дрібних мінусів. Ось такий от красивий парк. Люди відпочивають. Досить таки прибрано все. Бачите, кущики, все зелене. Зараз квітень місяць, нагадую. І в Туреччині вже тепленько сонечко, люди відпочивають, загорають. Але погода ще мінлива. Буває сонце таке, як сьогодні, буває. Тож, і оце, до речі, цей наш пляж. Пляж номер 2. Легендарний піщаний пляж Клеопатри. Від готелю ми йшли буквально хвилин 5. Але тому показуйте браслет і заходите. Бачите, ось така от територія, пляж номер 2. Оце він і є, це наш пляж. Прийшов до пляжу, це наш пляж, зразу з парку заходить, пляж номер 2, щоб ви розуміли. І лежаки у нас безкоштовні. Можна будь-який займатися, по браслетам готелю Vasa Hotel можна безкоштовно тут лягти. Так, море зараз виглядає, людей багато заграє. Пляж піщаний, це, наскільки я знаю, найкращий пляж Аланії Клеопатра. Пляж, звісно, звичайно класний. Мені подобається. Пісочок, хвилі, люди там хтось купається, ну небагато таке, що бажаючих, хто купається. Але сам факт, який тут звичайно супер. Пляж. Так от виглядає пляж. Дивіться, яке море, які хвилі, красота. Що ще потрібно? Коли приходите на пляж, зразу забуваєте про всі недоліки готелю. Тому що, ви ж їдете на пляжі, не в готелі. Вон канатна дорога туди наверх піднімається. Клас. Прийшов на сніданок, тут у нас чай, кава, все по стандарту, варені яйця, якесь чи картопляне пюре, але щось воно виглядає дуже несимпатично. Так, сиски, каша молочна, ковбаса. Ковбаса, до речі, досить таки непогана. Сири різні види. До речі, сніданок, що це, не ця ковбаса, а та нарізка непогана. Овочі, лимони, оливки є, маслини, сухі сніданки. До речі, непогано на сніданок. Пора підбивати підсумки перебування в готелі. Готель Vasa Hotel 3 зірки. Хочу сказати, що сподобалось, що не сподобалось. Сьогодні останній день. Тут я був 7 ночей. Так, на 7 ночей я купував цей готель. Давайте так, що сподобалось, що не сподобалось. Сподобалось, що при заселенні в холодильнику була пляшка води 1,5 літрова. Тобто, в принципі, хоч якийсь бонус від готелю. Також великий плюс, що в готелю є договір з пляжем, і для гостей нашого готелю безкоштовні лежаки на пляжі. Рушники пляжні ніхто не дає, їх потрібно або купувати самому, або десь в оренду вибрати. Цього нюансу я не знаю. Тобто, але в принципі лежаки на пляжі у нас безкоштовно. Вони на піску можна лежати, а на лежаках це пляж номер 2 великого пляжу Клеопатра. До пляжу дуже-дуже близько, тут метрів 300 пройтися. Такі от плюси. Мінуси. Із мінусів дуже-дуже великий мінус – це харчування. Харчування в готелі
взагалі не смачно і ти їсти не хочеться. Нормальні лише більш-менш сніданки, кабачки, баклажани, яйця варені, сири непогані досить, ну ковбаса не дуже. А так взагалі по харчуванню дуже часто якісь соєві котлети, якийсь фарш, м'яса майже немає. Якщо є, то якась курка і вона не дуже смачна. Тобто з м'ясом біда. Ще більш-менш нормально можна гриби якісь знайти таке, і їжа не дуже смачна. Тобто по харчуванню дуже великий мінус. Тому хто буде сюди їхати, врахуйте цей факт. Тому що, ну, якщо ви просто приїжджаєте переночувати, тоді, можливо, вам це підійде. Якщо переночувати і ви будете по цілий день десь гуляти, на пляжі будете, по екскурсіях ходити, і ви будете харчуватися поза межами готелю, тоді так. Так, зараз звук тут ремонтують басейн, тому теж мінус. Зараз покажу. Ремонт басейну зараз йде повним ходом. Басейн ще не працює. З вікна навіть гори трохи видно. Ось це бар. Бар працює з 8 до 22. Ще також на рахунок бару. Бару великий мінус тому, ну, хто любить випити, то тут мінус, що із алкогольних напоїв дають лише пиво та вино. Іншого алкоголю тут немає. Тобто ви можете безалкогольні напої тут брати, пиво, вино, все, більш нічого тут немає. Але із плюсу, що, наприклад, Кока-Кола тут оригінальна, а не якийсь місцевий аналог, як у Іргуні. Ще з мінусів в мене не було в номері одіяла, ковдри. Не було жодної ковдри, і лише пледик тоненький, і приходилося пледиком криватися цим. І він тоненький, незручний, і холодно було спати. Тобто приходилось включати кондиціонер на опалення, того, що без цього неможливо. Ось якось так. Так, звук заважає, звичайно, пиляють. Це теж мінус, що вони... Добре, що вночі ніхто не пиляє, нічого. Що ще скажу вам? Що сказати? Ну, номер більш-менш нормальний. В Іргуні, якщо порівняти з Іргуном, це теж 3 зірки. Я їх приблизно за одну ціну купував, але зараз Іргун дорожче, ніж Васа. В Іргуні харчування було набагато краще. Там було, в принципі, і смачно, вибір невеликий, але було смачно. Тут ні. І в Іргуні там меблі були нові. Тут такі, не скажу, що вони сильно старі, але ну, не такі нові. Також в мене 3 односпальні кроваті, мені на одного, не знаю навіщо мені 3 кроваті. 3 ліжка було в мене. Ну плюс балкон, нормальний балкон, не такий маленький, як в Іргуні, це плюс. Ну от я вам сказав те, що є. Так от, готель знаходиться в центрі міста, тому тут є куди вийти, є де погуляти і так далі. Тобто я вам все показав, а ви вже самі собі робіть висновки. Кому підходить такий готель, кому не підходить. Тому точно не рекомендую приїжджати сюди батькам з дітьми, з маленькими дітьми, тому що їм тут не буде чого їсти, і це буде трошки їм да, і щоб не отруїлися. Тому що з такою їжею можна, мені здається, тут можна і отруїтися. Не знаю, як на якість, точніше на отруєння, наче скарж не було, але не смачно. Не смачно взагалі. Ну а так, робіть самі висновки. Зараз середина квітня. Басейн тільки роблять, ще до сезону вони тільки готуються. Що ще хочу сказати? Спочатку, коли сюди приїхав, тут люди були, але були в основному із Росії туристи. Зараз в основному туристи із Польщі і трохи з Західної Європи. Є з Німеччини, є з Нідерландів. Тому дуже багато поляків зараз. Тому отак от, зараз такий от контингент, що буде далі, не знаю. Ну, в принципі, розказав все, що тут є.
Якщо кого якісь питання по цьому готелю, можливо, щось десь не розказав, можливо, щось забув. Тому пишіть коментарі, і в коментарях я обов'язково вже розповім, вже дам відповідь на конкретні питання. Залишайтеся свідомими мандрами, дивіться мої відео, дивіться крім огляду готелів також інформацію, яку я надаю в вигляді підкасту про різні країни. Будьте свідомими. Пока-пока.